не їли шашликів, сказали ні алкоголю та гучній вечірці. Так студенти технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету готували стати донорами. Я здоровий чоловік, мені поки нічого не треба, а от є люди хворі, їм потрібна ця кров. Мені не жалко лічно. Я великий, у мене крові багато. Селфі на лежачку під час процесу – обов'язковий ритуал, аби інші брали приклад. Єгор закатав рукав бомбера. За хвилину – його черга. Просто вирішив допомогти, бо може бути все в житті. Якщо я допоможу, то потім допоможуть мені. Дівчаткам рушать очі, коли медсестра підключає систему. Оля кров здає вперше в житті. Каже, в їхній сім'ї нестача крові ледь не наробила біди. Мама дівчини саме народжувала братика. Мамі було там погано, їй треба було вливання крові. І не могли знайти. То папа ходив, шукав типу, донорів, які можуть здати кров. Ну, мало кого могли знайти, погоджуватись. А що я вирішила і до цього піти. Цього дня донорами стали більше 30 юнаків та дівчат. Як заохочення отримали 90 гривень та звільнення від занять на 2 дні. Ти сьогодні на пару повернешся? Ну, так. Да. Це ж трошки взяли крові. А на пару повернешся? Звісно, в мене там за відділення, то до неї треба ходити. Здають не перший рік, кажуть хлопці. Пані Ірина сьогодні в лавах донорів разом зі студентами. У нас взагалі студенти стараються вести здоровий образ життя. На сьогоднішній день мені дуже радує, що це модно. І мені приємно, що багато студентів якраз їх тільки цікавило, що потрібно, як потрібно підготуватися, чи потрібно вранці їсти, чи це на голодний шлунок. Наші куратори обіцяли долучитися, викладачі, звичайно, по закінченню пар. Тому я думаю, що ми зможемо внести свій, можливо, не такий великий, але все-таки вклад в те, щоб ми могли допомогти людям, які цього дійсно потребують. Свою дружбу зі станцією переливання крові коледж закріпив на папері. Підписали меморандум про співпрацю. У нас сложилось катастрофічне положення з некоторими групами крові. На сьогоднішній день не вистачає второй резус отрицательной крові і третій резус отрицательной. Поэтому, якщо у кого-то ця група крові, просим, не бойтесь, приходите. Станція переливання крові запускає челлендж серед учбових закладів Вінниччини по донорству. Тобто сьогодні вони здають кров 19 числа і вони передають естафету. Далі це буде медичний коледж міста Вінниці. Здавати кров не лише благородна місія. Лікарі переконують, процедура покращує стан здоров'я і самого донора. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.